Обіймами та вигуками «Слава Україні» зустрічали на Житомирщині бійців 10-му мотопіхотного батальйону 30-ї механізованої бригади. Цей підрозділ спочатку був на сході, на передовій, далі бійців передислокували на Херсонщину під Генічиськ. Бійці не були вдома майже півроку. На залізничній платформі Новоград-Волинського останні приготування. Ці двоє жінок з трьома дітьми прийшли зустріти свого брата і чоловіка. Поки він служив, донечка Софійка подорослішала на 5 місяців. Вона була ще вахітна, як він уходив, а потім його пустили на 5 днів. Дуже жду його. Дуже чекала. Тепер він вже сьогодні приїде, я вже буду веселитися цілий день. Та такий вже день, зараз вже вечір. Це таки побачимо, вже не бачили скільки. Дійсно задоволені, що побачимо. Слава Україні! Слава Україні! Бійці втомлені, кажуть, добиралися понад добу, але щасливі, що їх так тепло зустрічають. Саме головне, що всіх людей своїх живими повернув домой, а все остальне ерунда. Цей прапор з відбитками дитячих ладонь у них був оберегом. Нам діти з Баранівської першої гімназії отакий прапор передали, і ручки свої поставили. Ми їм обіцяли, що привеземо. А цей боєць привіз із собою кота Дембеля. Не міг залишити там без догляду. Прибився котенком маленьким. Далі поїде з нами. 10-й мотопіхотний батальйон ніс вахту у Генічиському районі. Після 10-денної відпустки у бійців заплановані навчання на полігоні. В течение місяця будуть проводити тут доукомплектування, в общем, підготовка личного состава. Ну а далі, само Богу, звісно, що буде. У Генічиську 10-й батальйон передав свої позиції під контроль прикордонникам. Наймовірніше, згодом цей підрозділ передислокують на схід. Олена Кузінцова, Ігор Кучин. Житомирщина, спецкор 2+2.